Герой наступного сюжету вражає своєю силою духу. Після повномасштабного вторгнення черкасець Віталій Моцний добровольцем пішов до армії. Там був снайпером у розвідгрупі, а згодом став оператором FPV-дронів. Під Бахмутом від прямого влучання російської міни він отримав важке поранення, втратив обидві ноги. Але після чисельних операцій, реабілітації та протезування герой планує повернутися у військо. Його історія у сюжеті нашого воєнкора Станіслава Кухарчука. Одна хвилина, 31 секунда, 84 мілісекунди. Без штрафного часу. Молодець. Ці кадри мотозмагань у Черкасах наче з іншого життя. На відео співорганізатор Віталій Моцний жваво бігає між учасниками, дає відмашку на старт, а навіть сам на байку показує вищий пілотаж кермування. Але все це у Віталія було до. Ось так, крок за кроком, зараз Віталій вчиться жити у новій реальності. Обидві його ноги залишились під Бахмутом. Тепер переміщуватись він може або на інвалідному візку, або на протезах. Кожен день долати йому доводиться не тільки біль, а й побутові незручності. В його квартирі тепер всі необхідні речі мають бути на рівні очей, а значить в зоні досяжності. Чашка внизу. Так? Ну, там десь внизу з чашками. Має бути. Така? Да. Ще 2 роки тому Віталій був абсолютно самодостатньою людиною. Мав невеличкий бізнес і улюблене хобі – мотоперегони та високоточну стрільбу. Російське вторгнення в його житті змінило абсолютно все. Віталій снайпером пішов у 118-ту бригаду ТРО. На фронт потрапив в серпні 2022 року, коли починалися бої за Бахмут. Наприкінці осені російська міна прилетіла воїну прямо під ноги. Обидві кінцівки відірвало вище коліна. Що відбувалось у ті хвилини, Віталій майже не пам'ятає, адже постійно втрачав свідомість. Життя йому рятували контужені вибухом побратими. Я їм в цьому неймовірно вдячний, тому що, скажімо так, ситуація була реально дуже складна і там буквально на хвилинку забарилися, навіть не на хвилинку, це там на декілька секунд забарилися, аби могло бути все зовсім інакше і з іншими наслідками абсолютно. Про своє поранення чоловік розповідає абсолютно спокійно. Перед тим, як піти на фронт, Віталій готував себе до подібних ситуацій, тому сприйняти ампутацію йому було хоча і морально боляче, але терпимо. Жага до життя воїну не дає впадати у відчай і зараз, коли воно кардинально змінилось. Також потрібно посидіти, переосмислити і налаштувати себе, що деякі речі вони вже не будуть досяжними ніколи. Тоді ти їх там переоцінюєш, здвигаєш там на задній план і стараєшся, щоб вони там мінімально впливали на твій там душевний спокій. Час від часу наше інтерв'ю переривають телефонні дзвінки. Віталію роблять замовлення його побратими військові. Не обов'язково. Ви можете написати адресу нової почти, я вам вишлю туди. Після розмови Віталій неспішно вмикає 3D-принтери, які йому подарували друзі. Під час реабілітації чоловік опанував друк пластикових елементів для дронів та військового спорядження. Їх хлопцям він робить абсолютно безкоштовно, адже відчувати себе потрібним і не сидіти на місці. Це ще один стимул для подальшого життя. Вже друкую, наприклад, різноманітні такого плана кріплення під телефони, планшети, знову ж таки, різноманітні кріплення для того, щоб батареї можна було закріплювати. Кожне там найменше вкладення, воно врешті-решт або там на секунди приближає нашу перемогу, або знову ж таки може врятувати комусь або життя, або здоров'я. Крім волонтерської справи, Віталій щодня проводить інструктажі в своїй рідній частині зі снайпінгу та керування дронами для новобранців. За рішенням ВЛК, чоловік вже не придатний для військової служби, та Віталій цим не згоден і мріє знову повернутися на службу, хоча б інструктором. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.